Рік тому планувалось звільнення від окупації Маріуполя, які захопили звичайні кримінальні злочинці, керовані російсько-терористичними групуваннями. Головне під час цієї операції було викинути злочинців, викинути озброєних терористів, але ризикуючи власним життям, не допустити, щоб жодна цивільна особа не загинула під час звільнення Маріуполя. І саме така задача була гідно виконана нашими героями. Багато наших братів поклали своє життя тут, на Донбасі. Вічна їм слава і пам'ять. Але сьогодні вільне місто Маріуполь є прикладом незламності, є прикладом поваги, любові до батьківщини. Я дуже хочу, щоб саме тут, на площі, яка раніше носила ім'я большевицького диктатора, а зараз тут дух свободи, і ця площа буде носити назву свободи, щоб на цій площі ми з вами відсвяткували час звільнення всього Донбасу, всієї України. Нехай Господь благословить всіх вас, благословить це славетне місто. Нехай Господь благословить Україну! Слава Україні! Героям слава!